Далі повідомлення з-за кордону. Сполучені Штати підозрюють сирійський уряд у підготовці ще однієї хімічної атаки. Про це заявили у Білому домі. Згідно з повідомленням, зараз у Сирії тривають приготування схожі до тих, які проводили перед хімічною атакою в Ідлібі. Напад може закінчитися масовим убивством цивільного населення, попередили американці. Білий дім пригрозив, якщо таке станеться, сирійський президент Башар Асад заплатить високу ціну.